Чому замість нога еліта президенту РФ, який споплюжив життя багатьом українцям та прийшов в Україну з війною, сьогодні виповнюється 70. Побажати йому смерті вишукуються в черги мільйони. Ми, українці, переконані, що наші ЗСУ зроблять йому ще не один подарунок у вигляді звільнених українських територій. Щиросерні вітання від народних експертів до дня народження диктатора. Дивіться далі. Що ви йому можете побажати такого? Здохнути швидше. Як всі, бажаю смерті йому. Нічого доброго. Ну, сьогодні показували, я смотрела в передачі, що на день рождення йому показали отривок із Лебединого озера, який обычно показують, коли чоловік уходить. Вот такое я теж йому желаю. Менше років життя. Нічого, тільки смерті. І щоб таких же страждань, як і український народ. Навзаєм. Нічого не буду бажати. Це людина, держава якої здійснює агресію в наш бік. Тому відсутні будь-які побажання. Щоб він здох побыстрее, тому що стільки смертей із-за нього. Я хочу, щоб він здох побыстрее. Щоб цей день був для нього останнім в його житті. Щоб він здох в муках і навсегда исчез вообще із житті там, на цій прекрасній планеті Земля. Нічого хорошого йому побажати не можна. Людина, яка знищує український народ, я сам військовослужбовець зараз на лікуванні. Нічого хорошого. Нецензурно виражатись не буду, тому що я українець. А так... Щоб він здох. Та що побажати? Щоб більше ми його не бачили і не чули. Щоб обрели на свою свободу і все. Думаю, нічого хорошого не пожелаю, але, знаєте, як, все вернеться обратно йому. Щоб він порозумнішав, щоб від нас відчепився вже. І краще, щоб помер, щоб більше нікому він вже не заважав. Я б йому побажав, щоб його розтерзали дикі собаки. І його близьке оточення теж дуже сильно пострадало від цього, від їх дій. І щоб вони відчули в 10 раз той біль, який відчувають українці зараз. Щоб горів він в аду, щоб він на себе іспитав все, що іспитують наш народ. Оці душі цього народу України. Можу тільки побажати, щоб в нього була смерть довга і мучився він довго і хоча б пару год не вмирав, просто мучився. І всій Росії хочу передати, хай рівняється на Україну, бо такої держави, як Україна, немає в світі. Класно. Слава Україні! Героям слава!